Всім привіт! Мене звати Зарицька Олександра. Я дуже щаслива брати участь у благодійному аукціоні Stand with Ukraine у рамках заходу SUN. І на аукціон ми віддаємо наше найкрутіше і найдорожче, що в нас є. Це наша перша платівка, яка називається «Карма», разом з автографами і найкращими побажаннями, звичайно. Ця платівка – підтвердження і доказ того, що мрії збуваються, і мріяти треба. Ми, як і всі артисти, колись мріяли робити свою музику, яка буде подобатись нам і буде закохувати в себе мільйони українців. І я дуже вірю, що діти також заслуговують на прекрасне майбутнє і здійснення мрій. Тому давайте разом включимось і зробимо так, щоб ми змогли відбудувати школу в Бучі. Тому що діти – це не тільки наше майбутнє, це наше світле майбутнє і чисте майбутнє, за яке нам треба боротись. Тому давайте разом, тому що разом ми сила. Слава Україні!